Помста Росії за Київстар не забарилася. Українські хакери, ймовірно, за підтримки Служби безпеки України, вирішили відплатити за нещодавню кібератаку на Київстар та знищили IT-інфраструктуру російської компанії «Росводоканал». Потужну кібероперацію проводили хакери угрупування «Блекджек», а здійснювалася вона, ймовірно, за підтримки спеціалістів СБУ. У ході кібератаки хакерам вдалося отримати доступ до великої кількості документів, зашифрувати понад 6 тисяч комп'ютерів, видалити понад 50 терабайтів даних, зокрема внутрішній документообіг, корпоративну пошту, сервіси кіберзахисту, резервні копії тощо. Після такої атаки роботу «Росводоканалу» було заблоковано. Також джерела видання РБК «Україна» зазначають, що експерти СБУ вже аналізують 1,5 терабайта завантажених даних «Росводоканалу». «Росводоканал» є найбільшою російською приватною компанією, що входить до складу «Альфа-групи», штаб-квартира їх розташована у Москві. Підприємство забезпечувало водопостачанням 7 мільйонів споживачів. Це не перша подібна кібероперація. Наприкінці листопада хакери «Блекджек» за допомогою СБУ здійснили злам сайту Міністерства праці та соціального захисту РФ. Звідти тоді було завантажено величезну кількість секретної інформації. Зазначимо, що отримана інформація стосується тимчасово окупованих регіонів у Харківській та Запорізькій областях, а також їхнього так званого керівництва. Нагадаю, масштабний збій у роботі телекомунікаційної компанії «Київстар» стався 12 грудня. І за офіційними даними, мережу атакували хакери, пов'язані з РФ. Через це було відкрито кримінальну справу за 8 статтями. Під час збою абоненти скаржилися на відсутність зв'язку та проблему роботи сайту оператора, а також мобільного додатку, і був відсутній мобільний інтернет. Як заявляли у розвідці Великої Британії, кібератака на мобільного оператора могла стати наймасштабнішою витівкою хакерів із початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Також раніше в СБУ повідомляли, що українські кіберфахівці завадили російським спецслужбам отримати доступ до електронної системи планування операцій ЗСУ.